Як вам здається, з вашої пам'яті, сьогодні найбільший сплеск патріотизму, популярності української культури і музики? Чи були ще якісь такі класні періоди? Ні, чому в 90-ті роки, на початку 90-х, був дуже великий спалах. Боже, було таке велике бажання в людей мати свою державу. Ми мали такий потенціал. Ми були, якщо не помиляюся, третьою серед всіх країн бувшого Радянського Союзу з великою потужною економікою. Весь комплекс ВПК, військово-промисловий комплекс, він в основному був зосереджений в Україні. І тоді ми мали можливості, маючи цю базу, тому що найдорожчий в світі бізнес – це торгівля зброєю, ми з вами знаємо. Торгівля наркотиками і проституція. Це от три великі… І фармакологія. Великі... Що? Фармакологія. Ну так, так, і фармакологія. Так. То вже тепер вона стала така. Ну. А раніше це, скажімо, було. Тому… Ми мали всі можливості як держава, але ми це не зробили не тому, що там не хотіли, чи хтось там спеціально робив, тому що ми були реально не готові. Не було політичної еліти, бо яка вона була? Так як фінанси. Фінанси російськомовні, еліта була вся російськомовна, політична еліта, яка вона політична? Тобто люди хотіли, лідерів не було, правильно? Лідерів не було. Ага. Не було лідерів, не було... Знаєте, як всіх лідерів винищували, отак як Ігоря Білозіра, так його ж не просто вбили, в кінці його просто вбили, а до того часу його споювали. Просто приходили невідомі люди, навіть не митці, не художники, бо в нас дуже багато завжди відомі було художників, письменників, поетів. У нас взагалі в хаті могли прийти, така тусня була до самого ранку, такі інтелектуальні розмови про Україну, про майбутнє, про культуру, про її цінності, про нашу питому вагу в світі. Тобто були дуже інтелектуальні бесіди. Так, але попри те, ще були такі люди, які приходили ніхто і ні звідки, які приходили, могли цілувати поріг нашої квартири і казати: «Боже, я цілую цей поріг, бо тут живе композитор Ігор Білозір видатний». А людина творча, знаєте, вона, ну якби, їй потрібна сатисфакція. Кожній творчій людині потрібна сатисфакція її роботи. Ну, тобто, щоб її похвалили, щоб її визнали. Визнання для митця – це все. Це крила. Крила в подальшому. І, звичайно, Ігор так само, якби, на це вівся. Але це була спеціальна технологія. І ті люди приходили з пляшечками, потім кудись йшли, що називається, козу водили. І так далі. Далі я не буду розповідати. Це було... технічно, технологічно, системно, конструктивно, роками роблено. Те саме було з Володимиром Івасюком. Те саме. Тому що я вчилася в консерваторії разом з Володимиром Івасюком. І я його часто бачила, і я бачила там те життя, яким він живе, можливо, більше, ніж будь-хто із львів'ян. А яким ви його пам'ятаєте, до речі? Для сучасних людей, які його взагалі... Я його пам'ятаю, він був просто одержимий музикою. Ну, одержимий, бо він от зараз фанат. От я його до сих пір пам'ятаю, останні кадри моєї пам'яті. Ну, він там, до речі, і пісню нам написав, але не встиг її передати. Отака велика лежить партитура. У нас пари, чотири пари по півтори години. І він з тої аудиторії не відходить. Люди міняються, викладачі міняються. Шум потік, а він на задній, столи такі в нас великі були столи, великі такі столи, він за тим великим столом сидить і так пише, пише, там ті ноти пише, це ж без інструменту. Розумієте, в нього, в нього в голові цілий оркестр був, йому не потрібно було інструмента. І він сидить і пише, пише всі партії симфонічного оркестру. Тобто він знав, як який інструмент грав, яка тесатура в тому інструменті. Він відчував, коли який інструмент має почати. І він, це було щось унікальне. І так його буває, що покличеш, він пауза, нема, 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 потім піднімає, і ці великі голубі очі, які тебе не бачать. Угу. Він в собі. Він був весь в собі, він весь в музиці був. Тобто в нього було його приватне життя, і в нього була от така велика, навіть не знаю, як це сказати, всередині, він був всередині музичного, мистецького, пісенного простору завжди.